Di forme dal mondo. Звісно, приїжджати сюди не тільки заради перемоги, а й заради такого пожежного братства. Це такий не жорсткий кросфіт, який, на жаль, можливо, не кожен може пройти. Але потрібно проходити. Доволі тяжко, але ми постійно працюємо на підвищення своєї професійної діяльності, тому можна витримати. Дуже важко. Я пробувала в захисному дихальному апарату бігати, і це дуже тяжко. Я не знаю, як вони це роблять. Важко в такому віці вже, але ми справилися. Хлопці приїхали підготовлені і достатньо на високому фізичному рівні виконують всі свої службові обов'язки і види змагань, які зараз проходять. Це спонукає особовий склад, який знаходиться постійно на чергуванні, удосконалюватися, підвищити свої морально-психологічні якості, теоретичні навички, а також практичні навички, тому що без цього діяльність наших підрозділів просто неможлива. А начальник Карула – це перший командир, який перший прибуває на місце будь-якої пожежі, будь-якої надзвичайної ситуації, і саме від його рішення першопочаткового залежить результат ліквідації чи пожежі, чи будь-якої надзвичайної ситуації.